На Інгульському мості попереджувальна табличка. Патрульна поліція регулює рух та повідомляє водіїв про розведення мосту. Пішохідний понтонний міст розведений з 11-ї. Мостові бригади підприємства «ЕЛО Автодоріг» завершують підготовчі роботи. Напередодні відкачали воду з понтонів пішохідного мосту, зробили прогін гідравлічної системи Інгульського переходу. Один підрозділ займається прибиранням проїзної частини, інший – відкачкою понтонів, а дорожньо-мостова служба займається гідрологічною перевіркою на тому чи іншому мосту. Відключають контактну мережу електротранспорту від живлення. Об 11:55 проїзд на Інгульський міст перекрили. На нерухомій частині зібралося понад 20 людей. Подивитися на розведення прийшла родина Корягіних, говорять, вперше хочуть показати процес трирічному сину. Хотілося показати синові емоції. Не можу передати навіть словами, вони неймовірні. Це така велич, це навіть примушує замислитись над цими, яка робота була проведена, щоб побудувати такий міст. Це дуже круто. Розведення Інгульського мосту розпочалося о 12:00. Переправу розвели вертикально під кутом 40 градусів. Її рухома частина сягала 72 метрів. О 12:08 малий розвідувальний корабель Військово-морських сил України «Переяслав» пройшов понтонний міст, потім Інгульський. Початок розведення, як було заплановано, на 12-ту годину, так воно і відбувається. Поліція перекриває рух, починається підйом крила. Потім щойно закінчується проведення судна, закінчуються всі технологічні перевірки під мостом, починається закриття крила. Сьогодні підняли міст всього лише на 40 градусів, так як судно на великих розмірів. О 12:18 міст досі у розведеному стані. Тривають технічні роботи. На дорозі утворився затор. Водії чекають початку руху. Я хвилин 15 стою в заторі. Спочатку розведення. Я найперший тут 15-20 хвилин. Судна треба десь ремонтувати, в нас таке місто. Я не проти, що розводять мости. Нехай постоїмо півгодинки. О 12:25 Інгульський міст звели, а о 12:30 рух транспорту відновили. Це перше розведення мостів Миколаєва у 2022 році. За 2021 рік мости Миколаєва розводили 6 разів. Нагадаємо, до акваторії Миколаївського суднобудівного заводу корабель «Переяслав» на ремонт зайшов 26 серпня 2021 року. Дар'я Састуха, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.